Слава Україні! Як завжди, редакція новин «Обозріватель ТВ» готує для вас короткі звіти кожного дня, які ми проживаємо в режимі військового часу. Мене звати В'ячеслав Буткалюк, це щоденник війни, і сьогодні 54-та доба з моменту повномасштабного вторгнення Росії на наші землі. У Львові внаслідок обстрілу окупантом 7 людей загинуло, 11 травмованих. Про це на брифінгу повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він додав, що серед 11 поранених двоє перебувають у важкому стані. Сьогодні у Львову було завдано ще одного удару. Попередніми даними 4 влучання, 3 влучання в складські приміщення, які на даний момент не використовувалися військовими, а також одне влучання по станції обслуговування автомобілів. Якщо брати по загинувших, 7 осіб загинуло, 11 травмовано, за попередніми даними. Ми взяли цей удар на себе, тому ми звертаємося до цілого світу розуміти, що якщо ми не зупинимо ворога і не видавимо з нашої землі, він має намір йти далі. Тому всі маємо бути як один кулак і одним кулаком влупити в чоло, щоб він забув про будь-яку агресію цей ворог на наступних 50 років. Рашисти атакували і Дніпропетровщину. Йдеться про райони Синельниковський, Павлоградський та Криворізький. Є постраждалі та загиблі. Напередодні ворог з градів обстріляв цивільну інфраструктуру Криворізького району. Вогонь вівся зі сторони Херсонської області. Ворог атакував Синельниківський, Павлоградський та Криворізький райони. Вранці ворожими обстрілами піддався Синельниківський район. О 6:15 до служби порятунку надійшло повідомлення про влучання ракети в об'єкт цивільної інфраструктури. Там сталася пожежа. Її вже загасили. На жаль, є 2 постраждалих. Також сьогодні вранці ворог наніс 2 удари по Павлоградському району. Прильоти повністю зруйнували залізничну інфраструктуру. Російські війська продовжують обстрілювати Харків. Голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов закликав людей не перебувати на вулицях міста без нагальної потреби. Раніше Генштаб повідомив, що ворог не припиняє спроб прорвати оборону ЗСУ на Слобожанському напрямку, але Збройні сили рішуче відбивають усі атаки. Окупанти продовжують часткове блокування Харкова та намагаються здійснювати вогневе ураження підрозділів Збройних сил України. У Золотому, що на Луганщині, бойові снаряди рашистів наскрізь прошили багатоповерхівку. На жаль, внаслідок такої атаки 2 загинуло, 4 поранених. Відповідну інформацію оприлюднили рятувальники. Напередодні окупанти також обстріляли Рубіжне та храм у Сєвєродонецьку. У Кремінні рятувальники ліквідували чисельні пожежі в житловому секторі. Варто зазначити, що зараз у Кремінному рашисти тимчасово зафіксували свої позиції. Повідомив голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Зранку вони розстріляли людей, які намагалися виїхати. Є 4 загиблих. Одна важко поранена людина лишається на місці подій. Медики не можуть до неї дістатися через нескінченні обстріли. Наразі контроль над містом Кремінна втрачений. Точаться вуличні бої. Натомість у Чернігівській області продовжуються роботи з розмінування територій. Там працюють піротехніки Вінницької, Волинської, Полтавської, Кіровоградської, Хмельницької, Луганської областей. Залучено 44 чоловіка особового складу та 17 одиниць спеціальної техніки, повідомляє прес-служба ДСНС. Крім того, надзвичайники розмінували вже 8 населених пунктів на Житомирщині. Роботи з розчищення територій ведуться у Гостомелі, Бородянці, що на Київщині, та на Харківщині. ДСНС застерігає, що жодних дій з розмінування одеських пляжів не ведеться. Київщина повертається до нормального життя. На трасі Київ-Чоп біля села Стоянка відкрили тимчасовий міст через річку Ірпінь. Тимчасову переправу побудували за 13 днів. Вона дозволила відновити більш-менш нормальне автомобільне сполучення між Києвом та Житомиром. Рок-гурт «Без обмежень» приїхав до напівзруйнованого після рашистської окупації міста Ірпінь, що на Київщині. Про це розповів лідер колективу Сергій Танчинець.
За його словами, вони приїхали до міста, аби підтримати бойовий дух місцевих жителів, українських захисників та волонтерів. До цього колектив виступав в Ірпені ще 15 січня, коли на території України не було російських загарбників. Нагадаємо, в Ірпені під Києвом пошкоджено понад 1000 будівель, 115 зруйновано повністю, 698 значно пошкоджено, 187 частково. Це 71% від території міста. Знай просто не треба, нам без вас вже ніяк. Редакція новин «Обозріватель ТВ» дякує кожному, хто підписався на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Ми залишаємось на інформаційній варті.